В Острозі 24-річний водій 99-ї Вазівки Юрій, рухаючись зі сторони міста Рівне у напрямку центру Острога, не вибрав безпечну швидкість руху, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебували пішоходи, допустив наїзд на 19-річну Катерину. Дівчина із серйозними травмами голови потрапила в реанімацію. А у Рівному, поблизу перехресті, на вулицях Соборна, Коцюбинського, водій автомобіля Opel Astra Максим, якому 18 років, розпочинаючи рух заднім ходом по тротуару, здійснив наїзд на пенсіонерку. Жінка рухалася по тротуару позаду автомобіля. 70-річна жителька обласного центру відбулася переломом руки. Ще одна пригода сталася на вулиці Міцкевича. Чоловік намагався перебігти дорогу, але потрапив під колеса автівки. За свідченням свідків, нетверезий чоловік перетинав дорогу у невстановленому місці, а в результаті потрапив під колеса легковика «Рено». Водій намагався загальмувати, але не встиг. В результаті ДТП чоловік отримав перелом основи черепа, повідомили на Рівненській станції швидкої допомоги. Потерпілих госпіталізували у відділення нейрохірургії Рівненської міської лікарні. Менше пощастило 52-річному Володимиру. Він на автодорозі Київ-Чоп перебігав проїзну частину зліва направо по ходу руху транспортного засобу поза пішохідним переходом. Чоловіка збив водій автомобіля «Шевролет». Пішохід отримав внаслідок сильного удару значні ушкодження. Тепер за його життя борються у відділенні інтенсивної терапії Корецької районної лікарні. А у Старницькому районі водій автомобіля Audi 80, рухаючись по ґрунтовій дорозі, здійснив наїзд на пішохода Ольгу 1969 року народження, жительку села Черемне Старницького району, яка рухалася у попутньому напрямку. Тепер жінка у травматологічному відділенні із численними травмами. У зв'язку із великою кількістю випадків наїздів на пішоходів у Державтоінспекції звертається до громадян проявляти максимальну обережність на дорозі.